Театральне життя Львова скоро матиме нагоду оновитися до цього процесу. До речі, зможуть долучитись усі бажаючі. Ну, а у нас у студії вже є перша гостя, це Ірина Магдиш, ініціаторка конкурсу п'єс «Книжка на сцені». Доброго вам ранку. Добрий ранок. Якийсь дуже цікавий конкурс. Розкажіть нам про цю ідею і, зрештою, які умови його? Ідея виникає з потреби. Дивіться, як помінялися наші діти. Шестирічна дитина зараз – це зовсім не те, що була шестирічна дитина нашого покоління. В них зовсім інакший словниковий запас. Вони набагато швидше сприймають свій світ, який міняється просто кожної секунди. Оця навичка пальцем по сенсорному екрану – таке враження, що вони вже з цією навичкою народжуються вже, так? І дуже важко за цим встигнути, особливо театрам. Дуже часто в нас на театральних сценах для маленьких дітей далі вистави про лісові галявини, зайчиків, котиків, все чудово. Але як без цього? Не без цього, звичайно, але потреби дітей змінюються. Вони шукають відповіді на ті питання, які хвилюють їхні маленькі голівки зараз. І це стосується не тільки маленьких дітей, шестирічних для лялькових театрів, а особливо болісно це відчувають підлітки, які змагаються з викликами сучасного світу. Література дитяча розвивається дуже динамічно. І виникла ідея допомогти театрам, наповнити театри, допомогти їм наповнити свій репертуар якимись сучасними п'єсами, які би відповідали на запити сучасних дітей. І найпростіший шлях – це адаптувати ті книжки, які читають діти, які люблять діти, які знають діти, адаптувати для сцени, щоб ті герої їхніх книжок, які вони люблять і читають, з'явилися на сцені, і театр зажив новим життям. От про які книжки ви зараз саме говорите, про адаптацію? Головним партнером в цьому конкурсі виступило видавництво «Старого Лева», і логічно, і природньо, що для початку ми взяли ті книжки, які видані в видавництві «Старого Лева» за останні роки, які найбільш популярні. Список цих книжок, які ми пропонуємо до адаптації, є в умовах конкурсу, і на сайті видавництва можна з ним познайомитися і взятися до роботи. Все-таки цей конкурс, я хотіла б більше про умови участі його дізнатися. Хто може взяти участь у конкурсі, чи якісь вікові обмеження, чи будь-які інші, чи це повинні бути люди, які якісь відношення мають до культури, чи будь-хто, учні, можливо, навіть. Хто може взяти участь? Не йдеться про формальне відношення до чогось. Йдеться про те, щоб людина мала літературний хист або відчувала, що вона його має, розуміла, що таке дитяча психологія і розуміла, що таке театр, які вимоги є до тексту, який пропонується як п'єса для театру. Які, до речі, вимоги основні? Партнерами в цьому конкурсі виступили також 5 львівських театрів. Це 2 лялькових, обласний і міський, перший український для дітей та юнацтва, театр Лесі Українки, і велике зацікавлення висловив театр Марії Зіньковецької. І, власне, ці театри, кожен з них прописав якісь запити, які є в них для сценічного втілення книжок. Ну, наприклад, ляльковий театр має свої вимоги, так? Там вистава має тривати не більше, ніж 40 хвилин, а інколи 20 хвилин. Рівно стільки, скільки може дитина в певному віці витримати сидіти. Так, сфокусувати увагу. Довжина фрази, яка має бути фабула, яку хочуть бачити. Герої певні, якісь правда. Звичайно. Це все є прописано в умовах конкурсу, і кожен, хто чує бажання взятися за адаптацію книжки для сцени, може це прочитати. Мало того, ми розуміємо, що досвіду особливого ніхто не має. В нас є велика діра в написанні, власне, дитячої драматургії. Ніхто цим давно не займається. Часи були не ті, інші були пріоритети і так далі. І тому в нас запланований ще такий семінар, майстер-клас, тренінг, не знаю навіть, як це назвати, щоб не образити потенційних авторів, куди ми запросимо фахівців від театрів, які розкажуть детальніше, що вимагає театр
як специфічний синтетичний жанр мистецтва від тексту п'єси, ну, звичайно, для дітей. Звичайно, зовсім інакше адаптовувати. Так, звичайно, так, довжина фрази, фабула, довжина самої п'єси, ну і так. А коли починається цей конкурс? Ми вже його оголосили. А доколи можна ще подавати роботи? Я боюся помилитися, дати там прописані, мені здається, що до 15 червня. Ага, то ще й багато, достатньо часу, щоб якщо я не помиляюся. Зараз можна подаватися на цей конкурс, можна брати книжки, там є список, перелік книжок. А багато вже подалося людей? Не хочу ще виголошувати, так мовити, комерційну таємницю, але вже декілька робіт є. А от можна лише один раз подаватися, чи ну типу на одну п'єсу? Та скільки п'єс можна? Можна брати дві книжки і адаптувати, перетворити їх на дві чудові п'єси для дітей. Як потім будуть тривати оці от п'єси, ви відберете, так? Як потім в театри вони будуть потрапляти? Є журі, в журі входять представники всіх цих театрів, представник видавництва «Старого Леви», представник ще одного нашого партнера, це офіс «Львів місто літератури» ЮНЕСКО. Отже, коли ці п'єси будуть відібрані, а там є три номінації для трьох вікових категорій – від 6 до 16 років. В кожній номінації буде визначений переможець, і цей переможець отримує певну винагороду і п'єсу цього переможця, тобто п'єсу переможця, театри можуть брати до постановки з таким бонусом, не виплачуючи вже авторських гонорарів, бо вони вже компенсовані ніби першою винагородою, так, премією. Решта п'єс, як уже і п'єси переможці, будуть надруковані в окремому збірнику п'єс для дітей, і цей збірник буде доступний всім театрам цілої країни. Будь ласка, користуйтесь. Цей збірник п'єс буде суто для театрів, щоб використовувати, чи так, можна буде читати, можна. Чи це суто для... Якщо ви готові читати п'єси, сидячи на диванчику, не будучи в театрі. Спробувати, я не знаю. Будь ласка. Все усе чесно. Насправді дуже цікава ініціатива, тому що ви сказали на початку, що світ швидко змінюється, і діти, то напевно, що це і популяризація театрів, правда ж, більше дітей почне ходити? Тих, які, можливо, не знаходили щось для себе в зайчиках. Це таке перехресне запилювання. Можливо, дитина, яка не так багато читає книжок, вона прийде до театру, подивиться цю п'єсу і раптом побачить героїв цієї п'єси на книжковій полиці і почне читати. І навпаки, діти, які читають книжки, побачать своїх героїв на театральній афіші, і це спонукає їх піти до театру. І таким чином ми взаємно підсилюємося, ми підтримуємо і оце бажання читати, і ми підтримуємо бажання ходити в театр. Насправді дуже вам дякую, тому що конкурс якийсь, ну, дуже такий цікавий насправді, і хочеться, щоб справді знайшлись люди, які зможуть написати дуже класні для наших дітей, ну і для підлітків, зрештою, п'єси. Тому надіюсь, що усі нас чують. Ще раз заанонсуйте, будь ласка, до якого числа можна подавати, куди саме подавати, загальну таку інформацію. Детальні умови конкурсу прописані дуже докладно в умовах конкурсу на сайті видавництва «Старого Лева». Заходьте, читайте, щоб я не помилилася в датах і в інших деталях, і беріть участь. В нашій студії була ініціаторка конкурсу Ірина Магдриш. Дякую вам, що ви до нас прийшли. Ну, а ми рухаємось далі.